Я включив свою камеру, програму від камери, веб-камери. І так тут включить. Так, і дуже смішно виходить. Тут включено найбільше розширення, і коли найбільше розширення, рухи відстають. Я сюди, а воно туди. І розмиття дуже. Розмиття включається дуже сильно. О, так, і дивіться, який прикол. Коли отак от близько. І починаєш махати головою, виходить, чекайте, дай. Правда смішно? Отак виходить, то черепушка сама махається, то порода сама махається. Смішно виходить. Дай я! Ну давай тебе помахай, Вот так, чтобы ты голову махай. Скрэнь! А, это треш, я так сама так не выходит. Две сектора. Вот так. Но он не встигает обновляться и выходит такой... Ну ладно. Виключаємо ту фігню. Залипшу фігню. Віцік, у мене у руках стрікоза, бачите? Палить я. Стрікозьол такий. Вітаючий. Ми ще вирішили таку штуку. Все, папа. Папа, ты кузя. Папа.